На міжнародному фольклорному фестивалі «Берегиня», що відбувається раз на 4 роки в Луцьку, із широкого загалу фестивальників завжди виділяється гурт далеко не молодих за віком людей, одягнутих не в українські строї, а в одяг, який більше вказує на приналежність до народів Кавказу, ніж до України. Та це тільки перше враження. Вулицями Луцька, дивуючи його жителів життєрадісними піснями, крокують козаки і козачки Кубані – нащадки тих українців, які свого часу заснували козацтво. Серед них було чимало волинян. Ці дні кубанських співаків можна було побачити у древньому Володимирі Волинському, відвідали вони і Свято-Зимненський монастир. Де б не були гості з Кубані, всюди звучала їх життєдайна мелодійна пісня. Станиця Челбаська – одна з багатьох заснованих запорізькими козаками по завершенню так званої Кавказької війни, коли Росія взяла під свій протекторат народи Північного Кавказу. Саме з 1792 року і починається історія заселення Кубані українським козацтвом. Виникнення станиці цікаве ще й тим, що її заснували ті, хто не мав і копійки за душею. Злидарі, які втікали від кріпацтва. Засноване поселення в середній течії річки Челбас. Місцеві владці згодом назвуть її Дурноселівка, бо ця місцина в той час не обкладалась податками.
Згодом, у зв'язку з розширенням займаних площ і ростом кількості населення, Слободі надали статус «станиці». Це був 1886 рік. Нині Чалбаська – одна з найбільш відомих станиць Кубані. Саме тут старовинні козацькі будинки перемежовуються із сучасними, в яких живуть нащадки дурноселівців, продовжувачів династії Живоглядів, Самарських, Доброчитана, Івана Макаренка, Юдіна, Реви, Коломбета та багатьох інших. Сьогодні населення станиці становить більше 7 тисяч. Всі вони – нащадки козаків. Кубані в 90-96 роках ми з моїм чоловіком обійшли багато станиць вашого степової Краснодарського краю, записали від вас більше 1000 українських пісень. Всіх вас було більше 600 тих людей, яких ми, від яких ми записували українські пісні. Завдяки цьому ці пісні були покладені на ноти, були досліджені, була написана книжка, багато статей про вас, про ваші пісні, про вашу культуру, про вашу генетичну пам'ять. Спасибі вам, в першу чергу, дорогі жінки, які зберігали у віках, в важких умовах складної кубанської історії, зберігали ці пісні, передавали їх нащадкам. І вони тепер звучать на Кубані, і думаю, що завжди будуть звучати вашими устами, устами ваших нащадків, ваших дітей і внуків. Я думаю, що ніколи, ніколи не загасне українська пісня на Кубані. Вона завжди буде звучати і завжди буде нагадувати вам, що ви українці, що ваші нащадки, ваші предки з України, і ваша батьківщина ваших коренів тут, на Україні. Спасибі вам, великий уклін. А я низько кланяюся всім тим жінкам, які нам співали, і завдяки яким збереглася і видана книжка. Їх у книжці 400 пісень різних жанрів. А так, в перспективі планується видати 1000 пісень за гостинність,
за ваше здоров'я, за здоров'я ваших дітей і внуків. Я ще раз низько кланяюсь вам. Жителі Станиці працюють переважно у двох акціонерних товариствах – «Воля» і «Родіна». Козачата навчаються у трьох загальноосвітніх школах. Найменші відвідують дитячий садок. Як бачите, тут навіть є басейн, де навіть в зимову пору можуть поплескатись у воді маленькі челбащани. А у цієї дівчинки на очах сльозинки. Прикро, не потрапила до басейну. Напевно, забула дома купальник. Після різноманітних занять водних процедур не може бути такого, щоб у маленьких козачат був поганий апетит. А на десерт – весела дитяча пісенька. Але про все по порядку. Акціонерне товариство «Воля» – не лише аграрне підприємство, а й основний промислово-переробний комплекс Станиці. На цих кадрах ви бачите цех по виробництву борошна, обладнаним сучасним устаткуванням. Колись челбащани перемелювали зерно на 15 вітряках. Нині борошно виготовляється за сучасними технологіями і відповідає вимогам міжнародних стандартів. Саме з нього станичники випікають свій особливий челбаський хліб. Подивіться, як старанно вимішує тісто подружжя черевків. Трохи терпіння і наполегливості, і ось він – запашний кубанський великий коровай. Невід'ємною складовою аграрно-господарського комплексу акціонерного товариства є тваринництво. У затишних приміщеннях тут утримується більше 1200 голів дійного стада. За посередництвом спеціалістів в Швеції тут відпрацьовано технологію доїння, яка забезпечує високі надої, значно поліпшує якість молока, полегшує будні працівників ферм. Вражає також свинокомплекс. Не тільки своєю масштабністю та кількістю поголів'я, а й високою культурою організації виробництва. Кожну свиноматку отримують тут в охайному чистому загоні. Подивіться, з яким апетитом поглинають поросята смачне мамине молоко. Взагалі ми багато і напружено працюємо, говорить директор закритого акціонерного товариства «Племзавод «Воля»» Анатолій Миколайович Радько. Біля землі не можна ходити, склавши руки. Тому й тримаємо середню врожайність зернових 56-58 центнерів з гектара, соняшника – 26,
цукрового буряка до 400 центнерів. Протягом останніх 3 років у нас стабільні надої. На одну фуражну корову припадає 6 кілограмів молока. В перспективі, використовуючи новітні технології, будемо виходити на 8. Але, як кажуть, не хлібом єдиним. Жителі Станиці успішно вирішують питання як духовного, так і культурного життя. Подивіться, який храм споруджують на одній з вулиць Чалбаської. Незабаром ця прекрасна споруда, архітектурна композиція якої вже зараз вимальовується крізь риштування, замінить ось це пристосоване приміщення. Протягом багатьох років прихожани ведуть тут діалог з Всевишнім. Мчимо далі чудовими автошляхами, що є гордістю Станиці. Адже їздити по них є кому. В господарстві чималий автопарк. Обслуговується він в технічному центрі місцевими спеціалістами. Як то кажуть, прогрес прогресом, але повернімося знову до теми духовності і культури. Її ми так і не завершили. Перед нами Палац культури – головний мистецький осередок Станиці. Тут створено всі умови для роботи різноманітних гуртків. Зрештою, тут чалбащани просто відпочивають. Та все ж душу найтепліше зігрівають свої рідні пісні. Фольклорний колектив Станиці Чербаської Канівського району Кубані була вже давно, тому що саме цього колективу було записано дуже багато фольклорних пісень, які побутують на Кубані і які розходилися потім по всій території краю. Але вперше мені довелося почути цей колектив кілька років тому, коли вони брали участь у Всесвітньому форумі кубанських козаків.
От вживу, побачивши виступ цього колективу на площі біля будинку Кубанського козачого хору, зразу ж захотілося запросити їх на якийсь український фестиваль. І цим фестивалем виявився фестиваль «Берегиня», що традиційно проходить в Луцьку. Спасибі директору сільськогосподарського кооперативу Анатолію Миколаївичу Рючку, який допоміг цьому колективу з квитками. І ми прибули через Львів у столицю теперішню Волинського краю, столицю Волинської області. Можна сказати впевнено, що черкасянам тут дуже сподобалося. І вони з великою радістю брали участь у всіх заходах, оглянули історичні пам'ятки Луцька. І крім того, відвідали ще і стародавнє місто Володимир-Волинський. Далі цей колектив наступного року побував і на міжнародному Шевченківському святі сім'ї Вольній Нові, що проходив у Кіровограді. І тут, виступаючи в Компаніївці і повертаючись до Кіровограда, учасники колективу говорили про те, що вони не відчувають, що вони знаходяться поза межами своєї рідної Кубані, а що вони відчувають себе на Кіровоградщині так, як вдома. Тобто це говорить про нерозривний цей духовний, мовний і культурний зв'язок між Кубанню і Україною. Майстерне виконання кожного музичного твору, в тому числі і пісні, це десятки репетицій, копітка і нелегка справа. А особливо для людей такого віку, як наші герої. От і збираються поспівати після важкої сільської роботи чолбаські пісняри, щоб створити на сцені певний музичний образ, зачарувати глядача пісни. Спочатку пісню, записану на магнітофон, прослуховують, вчать слова, мелодію і лише після цього переходять в сценічний костюмований образ. Та не тільки з пісень можна довідатись про славну минувшину козацького краю. Цікаві сторінки історії відслідковано в численних експонатах місцевого краєзнавчого музею. Thank you.
Серед багатьох речей привертає увагу звичайний шкільний зошит, з якого можна дізнатись про складну історію цієї мужньої жінки – «Баби Анни», як називали її школярі. Пісні, що їх співала вона колись в Чалбаському хорі, і до цього часу виконуються колективом. На жаль, цього року під час «Берегині 2007» лучани не почули чалбащан. Кубань представляли лазарівці. Та волиняни сподіваються на нові зустрічі з кубанськими українцями, згадуючи ті часи, коли над древнім стиром рікою звучали колоритні голоси чалбащан. Вітає народний фольклорний колектив з Кубані! Твою пісню Україну.